Без права голосу. На сесії Ірпінської міської ради не почули представників власної громади. На засідання прийшли чимало мешканців міста, щоб звернутися до влади зі своїми питаннями. Зокрема, мали розглянути пропозицію громадських слухань щодо розвитку територій Криничка, Чорний Гай, БТР та Дружний. Мешканці цих кварталів потерпають від надвисокої щільності забудов та нестачі об'єктів інфраструктури. Але їхні пропозиції міськрада лише взяла до відома. Частина території знаходиться в судовому процесі. Ми судимося, як Ірпінська міська рада, з землекористувачем за право використання цієї території, тому беремо до відома. Мешканці проблемних кварталів ще 24 грудня минулого року провели громадські слухання в санаторії «Дружний». Вирішували, як врятувати мікрорайон від соціальної та екологічної катастрофи. Результати обговорень винесли 6 лютого на сесію Ірпінської міської ради. У нас 13 рішень було, в принципі, все звернено на садибну забудову, збереження рекреації. Ми намагалися звернути увагу на те, що у нас там відсутня школа. Ну, весь це величезний район, який дуже сильно забудований, немає жодної школи. І, відповідно, прийшли сьогодні на сесію, щоб почути рішення. Але попередньо перед сесією ми побачили проєкт, який не відповідає, зовсім не відповідає положенню про громадські слухання. Там не те зовсім трактування, не те формулювання. Ініціатори громадських слухань ще перед сесією записались до виступу, щоб пояснити свою позицію, але слова їм так і не надали. Нам не надали просто слова. Навіть коли офіційно записуєшся, ведеш перемовини з ними попередньо. Не надають, включили гімн України і на цьому все закінчилося. На сесію міськради прийшли й мешканці ЖК «Річтаун». Адже на засіданні мали розглядати питання щодо зміни цільового призначення земельних ділянок за адресою на вулиці Новооскольська. Але дивним чином це питання зникло з порядку денного. За ніч чомусь порядок денний змінився. Питання такі, як по номеру 60, 61, 62 про зміну цільового призначення. А це два питання по 25 соток землі і третє питання 20, загальна площа 0,7 гектара. Пані Бойчук, чогось було, так сказати, виключено з порядку денного. Мешканці ЖК «Річтаун» і досі мають проблеми з газопостачанням та електрикою, та ще й потерпають від нестачі паркомість. Вони вкрай стурбовані, що замість стоянки можуть з'явитись чергові новобудови. При покупці квартир всім людям обіцяли місце на стоянці. У нас є огромна проблема, навіть при наличі 10% проданих, отремонтованих квартир, машин більше, ніж їх можна поставити. Мешканці ЖК «Річтаун» звернулись до секретаря ради Анастасії Попсуй, щоб виступити на сесії. Але їм можливість висловитись також не надали. Були зареєстровані, але не змогли навіть висказати слово. Не дали нам, тому що все було зроблено, поставлено так, щоб ніхто не виступив, хто був записаний. Втім, секретар ради від відповіді, чому мешканцям ЖК «Річтаун» не дали слова, ухилилась. Люди записувались до вас на виступ, вони пішли. Ні, вони тут. Вони пішли. Вони знаходяться в залі. Я погляду, коментарі не даю. Мешканці ЖК «Річтаун» попереджають, що так просто відмахнутися від їхніх проблем міськраді не вдасться. Вони будуть приходити на сесії і надалі. Натомість депутатська більшість надала КП «Ірпінжитлоінвестбуд» дозвіл на відведення у постійне користування земельної ділянки для обслуговування багатоквартирного будинку по вулиці Центральна. Це питання вже виносилось на сесію раніше, але тоді за нього не проголосували. Також на сесії міськради надавали дозволи на відведення земельних ділянок у власність для індивідуального дачного будівництва згідно додатків, але самі додатки не оприлюднені. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».